запрошуємо до слова пані Ярославу Мельник, ректора Українського вільного університету, професора міста Мюнхен. Український вільний університет відомий як один з найбільших, таких відомих центрів українців, україністики, можна сказати, за кордоном. Прошу, будь ласка, пані Ярослава. Добрий день, шановні колеги, добрий день, організатори конференції, добрий день, дорогі студенти. Мені дуже приємно вітати вас з українського Мюнхена, з Українського вільного університету. Мюнхен в ці останні 3 місяці, і український Мюнхен, і німецький Мюнхен живе Україною і живе Шевченком. У мене в руках невеличкий такий буклетик, інформація про видання нової монографії про Шевченка німецькою мовою. Це монографія професора Регенсбурзького університету Вальтера Хохмаля. І дуже, власне, цікаві тексти в цій невеличкому цьому буклетику. Ну, зокрема, Україна – це Шевченко, Шевченко – це Україна. Уміщено фотографії з Майдану і водночас такі слова: не Юлія Тимошенко, не Віталій Кличко, лише Тарас Шевченко. Отже, так професор свої дуже академічні праці, присвячені Тарасові Шевченкові, як іконі поезії, як іконі поетичного стилю, не міг оминути і ці події, якими живе тепер уся Європа, і живуть не тільки українці в Німеччині, не тільки студенти і професори Українського вільного університету. Я думаю, що ви вже всі дуже стомилися, і дуже дякую організаторам конференції, які все-таки ще вирішили включити і Мюнхен до свого симпозіуму. І я постараюся бути вельми лаконічною, щоправда, я не знаю, чи мені це вдасться, з огляду на дуже багату і дуже давню традицію рецепції Тараса Шевченка в Німеччині. Власне, рецепція Тараса Шевченка в Німеччині, а відтак у німецькомовному просторі зосібна, має свої особливості. Це, по-перше, як я вже тільки що згадала, дуже давня традиція. Ще за життя Шевченка в 1843 році в дуже авторитетному журналі «Щорічник слов'янської літератури, мистецтва і науки» редактор цього видання, відомий славіст Ян Петер Йордан, звернув увагу власне німецькомовного загалу на поему Шевченка «Гайдамаки». А перша німецькомовна книжка про Шевченка побачила світ у Чернівцях 1870 року. Власне, до німецькомовної літератури, а відтак до німецькомовного читача, реципієнта, Шевченко війшов трохи, мабуть, іншим шляхом, аніж до інших літератур. Бо якщо зацікавлення Шевченка, я маю на увазі академічний світ, в деяких літературах, можливо, було трохи випадкове, спорадичне, то проникання Шевченка до німецької літератури мало дуже плановий і систематичний характер, причому з обидвох боків, як з українського боку, так і з німецького боку. І на це склалося дуже багато причин. Власне, я зараз не буду детально, це, очевидно, тема іншої розмови, не буду детально вникати в ці проблеми, чому власне Шевченко так входив до німецької літератури. Назву тільки, зупинюся лише на такому одному аспекті, буде, власне, це стосується популярності німецької літератури, починаючи від Гете, який перший висунув домагання до німецької літератури, щоб вона стала світовою літературою, весь літератури. І, власне, завжди мрією німецької культурної еліти було зберегти характер універсальності німецької літератури. І, власне, саме і цим
цим намаганням можна і пояснити надзвичайне багатство німецької перекладної літератури. І, власне, хто знає, чи є якісь, чи можна знайти якийсь архітвір іншою мовою, не перекладений по-німецьки. Бути перекладеним німецькою мовою означало знайти шлях в Європу, знайти шлях в культурний світ. Це суто мистецький аспект, але, власне, були і політичні аспекти в різні часи. Політичні аспекти зацікавлення Шевченком також мали своє місце, і це дуже активізувало рецепцію дослідження текстів Шевченка, перекладів текстів Шевченка. Так було в час Першої світової війни, так було після Другої світової війни, так було в 90-х роках із здобуттям Україною незалежності, так будемо сподіватися і буде зараз. Зараз ми маємо наразі лише політичне активне зацікавлення Шевченко в різних верствах німецького суспільства і не лише німецького. Я дозволю собі, попри те, що обіцяла лаконічність, навести один такий факт. Одна наша студентка, до речі, родом з Горлівки, розповідала, наші студенти, окрім того, що й навчаються, бо не мають права певний час працювати, і один її колега, індієць, сказав, чому ти тут, що ти зараз робиш у Німеччині? Якби в моїй країні зараз відбувалися такі події, я був би вже в себе вдома в Індії. Отже, будемо сподіватися, що політичне зацікавлення Україною зараз в Німеччині активізує і інтерес до Шевченка. Хочу назвати ще декілька причин, які зумовили все-таки значне зацікавлення Шевченком з боку німецьких як академічних кіл, так і з боку перекладачів. Це, зокрема, і німецькомовні українські часописи, де було дуже багато розвиток різного характеру про Шевченка. Зокрема, такі дуже популярні часописи, як «Україніше Руншау», «Україніше Nachrichten», «Україніше Кореспондентенбляд». Не останню роль в зацікавленні Шевченком відіграли і українські наукові інституції в Німеччині, і, зокрема, Український вільний університет, який 45-го року міститься в Німеччині, і вчені Українського університету, а серед них було дуже багато відомих науковців, які писали свої тексти і українською, і німецькою мовою, і були дуже активно задіяні в німецькомовний академічний простір, і це так само сприяло зацікавленню і текстами Шевченками, і відповідно з'являлися низка гарних перекладів Шевченка. Який стан студій, знову ж дуже коротко, студій і перекладів Шевченка зараз в Німеччині? Власне, це дуже тісно пов'язане, і зацікавлення Шевченком дуже тісно пов'язане із розвитком і станом з функціонуванням українознавчих осередків в німецькому мовному просторі. В Німеччині, знаєте, в Інституті слов'янської філології Мюнхенського університету є відділення славістики, є Інститут славістики в Віденському університеті, я це поєдную, бо це німецькомовний простір також. В Україні степу можна вивчати в деяких інших німецьких університетах. Цікаві україністичні проекти реалізуються і в інших осередках, зокрема в Інституті Східної Європи в Регенсбурзі, в Фонді «Наука та політика» у Берліні. Тривалий час осередок українознавчих студій, окрім, звісно, Українського вільного університету, був Грайфельдський університет. На жаль, і це також значною мірою це пов'язано із політичними причинами. Інтерес до україністики, власне, як загалом до гуманітаристики в цілому світі, так само в Німеччині згасає, але попри те ми маємо за останні роки низку дуже цікавих студій, присвячених Шевченку. Я не знаю, чи буде видно, припустимо, професор нашого університету, водночас професор Віденського
Українського університету Михаель Мозер видав декілька серйозних праць про Тараса Шевченка. Ось ця студія про Шевченка, вона вийшла спершу німецькою мовою, видав наш Український вільний університет. Згодом вона вийшла в перекладі українською мовою минулого року. Ми готуємо, власне, що якщо говорити, яка буде лекта, чи є лекта Українського вільного університету зараз у відзначенні 200-ліття Шевченка, ми плануємо видати цього року білінгву, деякі, не всі, звісно, поезії Шевченка в перекладі українською і німецькою мовою. До того часу, минулого року ми видали білінгву тексти Григорія Сковороди, переклад здійснив професор нашого університету Ролін Піч. Минулого року також ми видали вибрані Лесі Українки, також білінгву в перекладі драми Лесі Українки німецькою мовою. Переклад здійснила викладач нашого університету, викладач німецької мови, пані Ірина Спєв. Отже, ми плануємо, власне, це не будуть нові переклади, на жаль. Ми намагаємося вибрати все найкраще з того, що є німецькою мовою про Тараса Шевченка. Отже, буде видання вибраних текстів Тараса Шевченка німецькою мовою. Очевидно, вийде цього року і великий льох Тараса Шевченка в перекладі. Це, власне, буде не білінгва, а трилінгва в перекладі німецькою і італійською мовою, де задіяні знаний славіст, німецький славіст Ган Роте, а також професор із Італії Джованні Броті. Окрім того, в нашому університеті буде велика, власне, невелика, перепрошую. Я сподіваюся, що вона буде велике зазначення, міжнародна конференція, і, власне, це не тільки буде Шевченківська конференція, власне, це буде круглий стіл, присвячений проблемам україністики в Західній Європі, де ми маємо намір зібрати найавторитетніших вчених, які займаються проблемами україністики в Західній Європі, і в межах цього буде також буде конференція присвячена, власне, рецепції Шевченка в інших країнах світу. Окрім того, ми плануємо видати бібліографію Шевченкіана в бібліотеці УВУ. Бібліотека УВУ – це просто унікальна бібліотека, офіційно визнана в Німеччині найбільшою збіркою україніків в Західній Європі. Позаяк в нас є дуже багато і таборових видань, де публікувалися і тексти про Шевченка, величезна добірка, періодики. От я вам покажу деякі видання, скажімо, які виходили в 40-х роках у Німеччині. Плануємо низку інших таких академічних заходів, а водночас беремо активну участь разом з українцями в Німеччині, які організовують ювілейні академії, вечори, присвячені Шевченку. І дякую вам. На жаль, не вийшло надто лаконічно. Перепрошую. Дякуємо, пані. Пані Ярослав, не таке питання. Ваш майже тьоска Ярослав Толинський, який представляє американську інституцію України, Інститут Кеннена, коли його спитали, символом чого є Тарас Шевченко в Америці насамперед, каже, символом свободи, а от в Німеччині? Бачите, ми можемо говорити про різне сприйняття Шевченка в Німеччині. Скажімо, якщо ми будемо говорити про сприйняття Шевченка українцями в Німеччині, яких є дуже багато, історично так склалося в різні часи, і сучасна українська діаспора в Німеччині є дуже потужна, то, очевидно, для сучасних українців, і не тільки сучасних українців, для українців, можливо, Шевченко є більше іконою, але в доброму сенсі цього слова. Шевченко як ікона, Шевченко як пророк, загалом Україна – це Шевченко. Для німецькомовного академічного світу тут, власне, є, я вже згадувала, поєднання. В певній часі також часто це було зумовлено і політично. Більше
акцент робився на Шевченку як національному поетові. Але є дуже багато розвиток, де власне Шевченко трактується як текст, Шевченко як поет. Це зрештою залежить від різних підходів, від різних середовищ. Але те, що, скажімо, Шевченко символ України, це є спільним як для рецепції українців в Німеччині, так і для рецепції і наукового академічного світу. Розуміло, добре, дякуємо. Дякую. І одне запитання, будь ласка, Дмитро Володимирович, прошу. Щиро вам дякуємо за таку роботу. Я б хотіла запитати, от ссилаючись на одне дослідження, мені вдалося в одному університеті у Франкфурті на Майні провести опитування, що німецькі студенти знають про Україну. І от я назву 3 маркери чи 4, які там були в цьому опитуванні. Це, звичайно, були політики, от те, про що ви на початку сказали. Німці знають тільки Кличка, Тимошенко, корупцію і нестабільність в Україні. Це ті слова, які стали маркерами України в Німеччині. Шевченка там, звісно, не було. І от все-таки ви назвали багато книжок, які вийшли німецькою в Німеччині. Який запит німців все ж таки? От які акценти вони знаходять в Шевченка? Цікаві для них. Дякую. Дякую. Залежно від чи ви маєте на увазі, що цікавить німецьких науковців Шевченко, чи що цікавить, скажімо, споживача, читача наукової літератури. Залежно від проблематики, скажімо, книжка Мозера присвячена мові Тараса Шевченка, і що дуже цікаво, вона присвячена не мові його поезії, що здавалося би дуже органічним, а власне мові листів Шевченка, мови прозі Шевченка. Для професора нашого університету Роланда Піча його більше цікавить філософія Тараса Шевченка, і він власне ставить філософію Тараса Шевченка в контекст навіть не філософії, німецької філософії 19 століття, а в контекст сучасної німецької філософії. Книжка професора Регенбурзького університету, про яку я вам буклетик, який я показував, його більше цікавить власне поезія Шевченка як така, Шевченко як ікона поезії. Власне, зараз більше, звісно, йде акцент на Шевченкові митцеві. Після війни, в 40-х роках, і так само після Першої світової війни, більший акцент навіть німецькі дослідники, я не кажу вже про українських дослідників, які паралельно публікували свої тексти українською і німецькою мовою. Більший акцент, власне, йшлося на національних аспектів текстів Шевченка. Багато праць присвячено зв'язкам Шевченка з німецькими романтиками західноєвропейської літератури. Отже, спектр досліджень німецьких науковців Шевченком є доволі широким. Хоча, звісно, я не знаю, хто з шановних колег про це говорив, хотілося беззначно більшого, але як недавно написав мені в одному з листів професор Міхаель Мозер, якого українознавчі студії займають особливе місце в його спадщині, якою я писала йому листа в зв'язку з тим, що ми кожного року у лютому відзначаємо річницю відзначення університету, де вшановуємо почесним докторатом відомих людей. Цього року почесний докторат мала отримати Ліна Костенко. Через політичні події в Україні ми це свято перенесли. І відповідь на мої перепросини професор Мозер сказав: буде нова Україна, буде і свято ОБУ. На що я можу сказати? Буде нова Україна, буде більше зацікавлення в світі Тарасом Шевченком, в тому числі і в німецькомовному світі. Дякую. Дякую, пані Ярослава.